Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Повара і офіцерів вивозять у Білорусі до резиденції Лукашенка. За даними телеграм-каналів, під час переговорів його взяли у полон ССО. Все, що він наговорив під диктовку, аби розвернути сили назад в тилові бази, де на них чекає дуже і дуже великий сюрприз. Про те, що повар буде в Білорусі, щойно підтвердив Пєскову. В той же час президент Росії Владимир Путін подякував своєму самопроголошеному колезі з Білорусі Олександру Лукашенку за досягнення домовленостей з керівником ПВК Вагнера щодо припинення походу найманців на Москву з метою усунення військового керівництва РФ, повідомляє державна агенція Белта із посиланням на прес-службу Лукашенка. Сьогодні о 9 вечора президенти Білорусі та Росії знову поговорили по телефону. Президент Білорусі докладно поінформував президента Росії про результати переговорів з керівництвом ПВК Вагнер. Президент Росії підтримав і подякував білоруському колезі за виконану роботу, йдеться у повідомленні. Провладні політологи Білорусі вже заявляють, що Лукашенко нібито здійснив неймовірне. Мовляв, Путіну не вірив і здатність білоруського диктатора досягти домовленостей із заколотником. Однак внаслідок складної чоловічої розмови повар пристав на пропозицію білоруса, яка виявилася пасткою. Зазначимо, сам Путін наразі перемістився назад в Росію у Валдай. На Валдаї є ще одна резиденція Путіна. Там живе гімнастка Аліна Кабаєва і наймовірніше молодші діти російського диктатора. Територія резиденції дуже величезна і також обгороджена від сторонніх очей лісами та водою. Майже вся територія цієї резиденції вважається заповідником, зокрема й територія Валдайського національного парку. 2018 року там збудували таємну залізницю, на якій Путін може проїжджати до резиденції на бронепоїзді. Схем та креслень бункера від резиденції на Валдаї немає, але є дані, що там будівництво йшло з 2017 по 2019 рік. Враховуючи, що Путін дуже багато часу проводить у цій резиденції, саме там ростуть його чада, секретний бункер там точно є. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!